На Черкащині побільшало інфікованих коронавірусом. На ранок тут вже 86 лабораторно підтверджених випадків із початку епідемії. Про це повідомляють у Центрі громадського здоров'я. 6 нових випадків виявили за останню добу. 3 людини у Черкасах, ще одна у Смілі та 2 у Смілянському районі. Як повідомляють у Черкаській обласній державній адміністрації, у пацієнтів легкі форми хвороби. Вони на амбулаторному лікуванні під наглядом лікарів. Натомість 4 черкащан, які в інфекційній лікарні, у тяжкому стані. Географію поширення коронавірусу на Черкащині ви зараз бачите на екрані. Найбільше недужих у Кам'янці – 31 особа. Далі йде обласний центр із 20 випадками захворювання на COVID-19 та Умань із 12.